Імператор Септимій Север зміг на деякий час стабілізувати ситуацію у Римській імперії, хоча його політика погіршила економічний стан держави. Заснована ним династія Северів тільки поглибила економічну і політичну кризу. Яскравим представником цієї династії став син і наступник Септимія Каракалла. Луцій Септимій Бассіан народився 4 квітня 188 року у місті Лугдун, нині Ліон, де тоді перебував намісником його батько. Хлопчик був старшим сином Септимія Севера і дочки сирійського жерця культу Баала Юлії Домни. У Луція був і молодший брат Публій Септимій Гета. Коли Бассіану було 5 років, його батько силою зброї став імператором. У 196 році Септимій проголосив свого старшого сина Цезарем і змінив його ім'я на Марк Аврелій Антонін. У 10 років хлопчик став імператором-співправителем свого батька. У 12 років він отримав титул батька вітчизни, а у 202 році займав посаду консула. У тому ж році Септимій Север одружив Бассіана на дочці префекта преторіанської гвардії Гая Фульвія Плавтіана Плавтілі. Це був звичайний шлюб за розрахунком, тому Бассіан не любив свою дружину. Після опали й страти Плавтіана у 205 році він вигнав її від себе, а у 211 році її взагалі стратив. З молодих років Бассіан відзначався жорстоким і підступним характером. Також він ненавидів свого молодшого брата Гету. У 208 році Септимій Север почав війну у Британії проти місцевих племен. Із собою він узяв і обох синів, щоб спробувати їх помирити. Під час британської кампанії Бассіан дуже зблизився із солдатами. Очевидно, що він хотів отримати їхню підтримку, щоб у випадку смерті батька усунути Гету. Оскільки він любив носити простий солдатський одяг і, зокрема, гальський плащ Каракалла, майбутній імператор і отримав таке прізвисько. 4 лютого 211 року Септимій Север помер у місті Еборак, нині Йорк. Останніми його словами до синів були: «Живіть дружно, збагачуйте солдатів і не думайте про інших». Каракалла і Гета стали імператорами-співправителями. Відносини між ними залишалися напруженими, і тому вони уклали мир з каледонськими племенами і повернулися у Рим ділити владу. Брати навіть хотіли поділити імперію навпіл, але проти цього виступила їхня мати. Каракалла за допомогою щедрих грошових роздач отримав підтримку з боку преторіанців. Тому він вирішив усунути брата. 26 грудня 211 року преторіанці за наказом Каракалли вбили Гету у присутності його матері. На цьому імператор не зупинився. Він розпочав масові репресії проти всіх прихильників убитого. Потім під шумок почалися вбивства просто заможних людей, щоб наповнити державну скарбницю. Одним із загиблих був відомий юрист Папініан, який публічно протестував проти вбивства Гети. Ставши одноосібним правителем, Каракалла переклав частину своїх обов'язків на свою матір Юлію Домну. Зокрема, це стосувалося деяких адміністративних питань. Сам же імператор більше цікавився зовнішньою політикою, військом, а також законодавством. У 212 році Каракалла видав так звану Конституцію Антонініана. Цей документ поширив права римських громадян на усіх вільних мешканців Римської імперії. Вільне населення провінцій отримало такі ж права, як і мешканці Італії. Вага провінціалів у війську та серед політичної еліти різко зросла. Громадянство не отримали лише дедіції, колишні раби та іноземці. Конституція Антонініана стала важливою подією в історії Римської держави. Римський історик Діон Касій вважав, що головною причиною, чому Каракалла видав цей едикт, було бажання збільшити число платників податків. Проте більшість нових громадян не була заможною, тому, скоріше за все, Каракалла мав зовсім інші мотиви. Як уже говорилося вище, Каракаллу найбільше цікавила зовнішня політика, тому майже все своє правління він провів у війнах. У 213 році германське плем'я елеманів напало на провінцію Реція. Імператор з військом завдав їм поразки і зміцнив прикордонні укріплення у Реції та Верхній Германії. У 214 році він вирушив на схід. Каракалла захотів повторити похід Олександра Великого і підкорити східні держави. Перед майбутньою війною він відвідав Олександрію Єгипетську, щоб побачити саркофаг з останками Олександра. Проте місцеві мешканці відверто глузували з імператора і звинувачували його в вбивстві свого брата.
Розлючений Каракала вчинив у місті криваву різанину і віддав Олександрію на розграбування своєї армії. Економічне становище Риму за Каракали було катастрофічним. Імператор продовжував почати його батьком псування монети. Тепер вага чистого срібла у динарії становила лише 51%. Динарій настільки знецінився, що у 215 році Каракала провів грошову реформу і увів нову монету Антонініан. Нова монета прирівнювалася до 2 старих динаріїв, але мала ще менше срібла. Тому довіра населення до нової монети була низькою. Таким чином, грошова реформа Каракали лише збільшила інфляцію і повністю дезорганізувала фінансову систему всієї Римської імперії. Цікавою була релігійна політика Каракали. Імператор спробував встановити єдину релігію для імперії. Офіційно Каракала підтримав культ єгипетського бога Серапіса. На його честь у Римі було зведено храм, а зображення цього бога карбували на монетах. Не можна не згадати і про всесвітньо відомі терми Каракали. Це були одні з найбільших громадських лазень в Римі. Їх урочисто було відкрито у 216 році. Вони могли вміщати протягом дня від 6 до 8 тисяч бажаючих помитися. Терми Каракали функціонували до 6 століття, а їхні руїни збереглися й до нашого часу. У 216 році Каракала напав на Парфію. Головним бажанням імператора було повторення походу Олександра Великого. Римські війська спустошили Месопотамію, але парфянська армія змогла відступити на схід. Розлючений Каракала наказав розграбувати усипальницю парфянських царів, а їхні кістки викинути у поле. Потім імператор підступно схопив вірменського царя Хосрова і захопив його царство. Схожий трюк Каракала вирішив зробити щодо парфянського царя Артабана IV. Імператор запросив його начебто на переговори, але потім підступно напав. Парфянський цар ледве зміг втекти. Війна з Парфією була непопулярною в армії, і цим вирішив скористатися префект преторіанців Макрін. Він організував змову, і 8 квітня 217 року біля міста Карри Каракалу було вбито. Армія проголосила Макріна новим імператором. Проте уже через рік його було скинуто і страчено. Імператор Каракала був жорстокою і підступною людиною. Його правління відзначалося тиранією і подальшим занепадом держави. Єдиним його позитивним досягненням була Конституція Антонініана. Грошова реформа Каракали погіршила економічне становище імперії. А почата ним війна з Парфією завершилася для Риму серйозною поразкою. А що ви, дорогі друзі, думаєте про імператора Каракалу і про його правління? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!